Депутати Верховної Ради радять гучним водіям готувати гаманці. Народні обранці хочуть карати гривню тих, хто любить їздити без глушників та дрифтерів. Щоправда, штрафної системи ще не існує, вона лише є як законопроект. Вереск, гальм, нестерпні децибели двигунів та несамовитий рик мотоциклів. Лів'янин Олександр щоночі просинається від гучних розваг дрифтерів. Чоловік зізнається, якщо раніше звуки нічних перегонів лише дратували, то тепер під час війни ще й неабияк лякають. З прямоточними глушниками літають, то так, вони ревуть, їде і раптом тут дає газу, і коли купа народу, навіть в день може бути. В деяких мотоциклів звук мотора такий, що можна сплутати з сиренами повітряної тривоги, а в нас багато біженців, люди лякаються і так далі. Ну, зараз не той час, щоб так. Олександр – один з мільйонів українців, які змучилися скаржитися на гучних водіїв. Що люди тільки не робили, аби вгамувати екстремалів. Але навіть поліція на таких відчайдух має мінімальний вплив. Притягнути гори шоферів за шум неможливо, лише за порушення правил дорожнього руху. Як правило, в переважній більшості, окрім шуму, водії таких транспортних засобів вчиняли низку правопорушень, і, як правило, не одне. Це і створення аварійної ситуації, і порушення швидкісного режиму, і порушення правил проїзду перехрестя. І ось нарешті проблему з дрифтерами взялися вирішити на рівні закону. Народні обранці пропонують карати дорожніх хуліганів штрафами. І суму, яку доведеться викласти порушникам, хочуть встановити чималу. Спершу екстремал викладе 8500 гривень, а якщо його спіймають вдруге та втретє, то вже 17 та 34 тисячі відповідно. Так, вітаю, то хоча б з цього треба, хоч щось треба починати. Зараз війна, от такі гонки, то може корисні були б на фронті, там напередку. От. Якщо ви вмієте так гарно їздити, гарно викручуватись, гарно ганяти, то такі здібності б, напевно, би там стали у нагоді. Ідея депутатів українцям подобається. От юристи переконані, що над законопроектом слід ще добряче попрацювати. Адже яким саме чином вимірюватимуть порушення тиші, наразі невідомо. Євгенія Полікарпова, Андрій Торянський. Правда тут, Львів.